Здійснення демократичного цивільного контролю над Збройними силами України – це тема круглого столу, який відбувся у Львові. Захід пройшов за підтримки представників ОБСЄ в Україні спільно з армійцями військового оборонного відомства. Вже роки три тому на спільній зустрічі з Міністерством оборони виникла ідея проєкту з демократичного контролю. І в рамках цього проєкту передбачена низка заходів. Зокрема, у нас є два напрями. Перший напрям – це підвищення обізнаності офіцерів вищої і середньої ланки щодо демократичного цивільного контролю. Також проведення базової оцінки і дорожньої карти щодо посилення демократичного контролю над Збройними силами. Обговорили учасники правові аспекти воєнного стану, а саме надання відпусток, звільнення з військової служби та призову, переміщення на посаді, присвоєння військових звань та інше. Одна з ключових тем – законодавча база для забезпечення демократичного цивільного контролю над Збройними силами України, дотримання прав військовослужбовців, гендерні питання та робота омбудсмена з військових питань. За основу, звичайно, беруть приклад зі Збройних сил країн НАТО та інших країн-партнерів. Є різні системи демократичного цивільного контролю над Збройними силами. Американська модель, французька, німецька, британська модель. Що стосується німецької, наприклад, моделі, то це питання створення уповноваженого у справах військовослужбовців. В нашій країні це питання належить до компетенцій уповноваження справ людини і одного з його структурних підрозділів. Заключний етап відбудеться вже наступного тижня у Києві. Члени-організатори повинні затвердити ряд важливих питань стосовно цивільного контролю над військом. Віктор Ануфрієв, Анатолій Стельмах, Військове телебачення.